За мотифактах школи, лікарні, садочки, оселі людей у Харкові сотня будівель без тепла стався черговий прорив тепломережі. Четверо дешевше за ігри у Сочі завершилася зимова Олімпіада 2018. Хто очолив медальний залік, яке місце посіла Україна? 400 кіло кокаїну дипломатичною поштою, як у Москву з Аргентини везли рекордну партію наркотиків і хто організував передачу? Морози до мінус 20 накриють Україну чи надовго і коли чекати потепління? В ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. У Харкові без опалення 150 будинків, з них 7 садочків, 5 лікарень та 3 школи. Це при тому, що на вулиці мінус 12. Стався прорив магістральної тепломережі напередодні о 3-й годині дня. Цього разу аварія у Немишлянському районі міста і також через спрацьованість. Без опалення ночували більше 600 будинків, не було тепла у 14 лікарнях. Нині опалення в більшості будинків відновили, однак вночі сталося ще 3 прориви. На місці працюють комунальники та ліквідувати аварію не можуть досі. Офіційно надзвичайну подію ніхто не прокоментував. Ні комунальне підприємство, ні мерія. Директор департаменту у справах інформації і зв'язків із громадськістю в електронному листуванні «Фактам» написав, цитую, «Воскресенье, седьмой день недели з біблійських времен, обозначен вихідним». Це друга аварія на теплотрасі за тиждень. У четверту п'ятницю без тепла було 300 будинків, 20 лікарень, стільки ж шкіл і садочків. Чотири рази напередодні бойовики обстрілювали позиції українських військ на Донбасі. При цьому застосовують озброєння, яке давно мали відвести від лінії зіткнення. Практично всі обстріли вели на Луганському напрямку з мінометів калібру 82 мм та великокаліберних кулеметів. Найманці гатили поблизу Кримського. З гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали Глобачева, а зі стрілецької зброї провокували українських воїнів біля станиці Луганської. На Луганському напрямку у вечірній час російські найманці знову грубо порушили мінські домовленості та застосували артилерійські системи калібру 152 мм по околицях населеному пункту Підлісне. Радбез ООН ухвалив резолюцію з вимогою 30-денного перемир'я у Сирії. Обстріли мають припинитися негайно, це дасть змогу доставити гуманітарну допомогу. У той же час резолюція не передбачає обов'язкових заходів для підтримання режиму тиші. Документ підписали усі 15 членів Радбезу, у Росії вже назвали це формальністю. Там вважають, перемир'я має бути досягнуте на місці, а не в ООН. Сьогодні канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Еммануель Макрон проведуть переговори з Путіним щодо Сирії. Нагадаю, в результаті бомбардування силами Асада та Кремля сирійського міста Східна Гута за тиждень загинуло понад 500 цивільних, з них 123 – діти. Минулої доби у передмісті Дамаска до списку жертв додалося ще 32 людини. Чому сирійський народ має вмирати, очікуючи, поки російська сторона отримає вказівки Кремля? Ми маємо діяти швидко. Ми не бачимо людей, які страждають в Сирії, але вони бачать нас. Час показати нашу єдність. Кокаїн з Аргентини в Росію доставляв особисто директор ФСБ Патрушев, заявляє британська газета The Telegraph. Торік Микола Патрушев відвідав Аргентину і підписав меморандум про взаєморозуміння із президентом Аргентини Маурісіо Макрі. Тоді ж і привіз кокаїн на своєму літаку. Нагадаю, 22 лютого в Аргентині в дипломатичній пошті посольства Росії знайшли майже 400 кілограмів кокаїну. Поліція затримала 5 співробітників посольства за незаконний обіг наркотиків. Підозрюють, цим каналом регулярно передавали контрабанду. Пізніше в Росії заявили, що наркотики були не для продажу, їх використовували для розкриття злочинної групи. Ця партія – приблизно 400 кілограм кокаїну, його вартість – 50 мільйонів євро. Це, аби ви мали уявлення про розміри російського наркоринку.
Зимові Олімпійські ігри завершуються сьогодні ввечері у Пхьончхані. Відбудеться грандіозна шоу-програма, якою закриють 23-ю зимову Олімпіаду. Лідер медального заліку – збірна Норвегії, 39 нагород, з них 14 золотих. Стільки ж золота і в Німеччині, але загалом у них 31 медалі, тому друге місце. Третя – Канада, 29 нагород. Росіян у загальному командному заліку немає, країну не пустили на Олімпійські ігри через допінговий скандал. Однак загалом спортсмени з Росії вибороли 2 золоті, 6 срібних і 9 бронзових медалей. Це 13 місце. Україна посіла 21-ту сходинку. В нас одне золото Олександра Абрамова. Всього у цих зимових Олімпійських іграх брали участь 2500 спортсменів із 91 країни. Вже підрахували, що Олімпіада у Пхьончхані вчетверо дешевша, ніж у російському Сочі. За документом, який потрапив до рук журналістів, загальний бюджет ігор 2018-го – 12,5 мільярдів доларів, а бюджет Олімпіади в Сочі – 51 мільярд доларів. Фотографує з висоти пташиного польоту. Безпілотник, який робить кадри для розробки великомасштабних карт, винайшли викладач з Львівської політехніки спільно зі столичними фахівцями. Працювали над створенням дрона рік. Нині він працює у тестовому режимі. Які завдання може виконувати український безпілотник? І чим він кращий за американський аналог? Дивіться далі. Це вже шоста модель безпілотного літального апарата, яку розробили львів'яни. Його вага 4,5 кілограми, а швидкість руху 60-80 кілометрів за годину. Дрон обладнаний радіомаяком, аби не загубився. А ще винахідники поліпшили його характеристики. Використали набагато потужніші деталі, ніж у попередніх моделях. Знаходиться тут акумулятор потужний, який дає можливість нам експлуатувати літак порядку до 100 хвилин. Далі по фюзеляжу з верхньої частини знаходиться парашутний відсік. Літати дрон може на висоті від 300 до 700 метрів, а ще здатен робити фото місцевості, тобто ортофотоплани, за допомогою яких створюють карти. Потрібно це для організацій і фізичних осіб, які займаються виготовленням карт матеріалів будь-яких. Кадастрових карт, генеральних планів, просто якихось інженерних вишукувань під якісь будівничі роботи. Проводити аерознімання можна на будь-якій території, кажуть винахідники. І в разі потреби через комп'ютер змінювати маршрут безпілотника. Знімки якісні й деталізовані, адже оптика хороша. На висоті 200-300 метрів РОУ може відзняти територію площею до 4 квадратних кілометрів. Це нівелює доречність наземних вимірювань. Щоб виготовити такий план площею в 25 гектарів звичайними класичними наземними методами, нам би знадобилось приблизно місяць, щонайменше. А використовуючи цей літальний апарат, потрібно лише тиждень. Однак це не єдина перевага. Наш літак має суттєві переваги по відношенню до американського аналога. Ціна його 12 тисяч євро нашого, а американського для порівняння до 60 тисяч євро. Ціна нижча, бо деталі від українського виробника, пояснюють винахідники. Літак вже представили на виставках та конференціях за кордоном. Туреччина та Хорватія зацікавилися українською розробкою. Юлія Ванкевич, Антон Лакіза, «Факти», ICTV. Українському гербу сьогодні виповнюється 100 років. 1918-го тризуб став гербом Української Народної Республіки. Відомо близько 40 його тлумачень – сокіл, якір, житній колос, лук зі стрілою або ж абревіатура Володимир, Ольга, Ярослав. У міжвоєнний період тризуб став символом боротьби українців за свободу. Радянська влада його забороняла, вважала символом націоналізму. Після здобуття Україною незалежності у 92-му році тризуб визнали малим гербом, а от великий герб, передбачений законодавством, досі не розробили і не затвердили. Відмежування відбулося саме тоді, в 1992 році, коли ухвалювали закон про тризуб. Очевидно, що тоді ще була досить активна і велика кількість депутатів-комуністів. І я думаю, що це було одним з способів якогось компромісу говорити, що тризуб буде тільки елементом майбутнього герба, що, можливо, на ньому з'явиться ще щось. Напевно, комуністи бачили, можливо, якесь поєднання із серпом і молотом. Сам тризуб значно старший, датується ще 10 століттям. Його вважають знаком князя Володимира Великого. Покажуть тисячолітню історію тризуба із давнини до наших днів у Національному музеї історії України. Там завтра відкриється виставка із сотні експонатів. Це стародавні монети, печатки, прапори захисників УНР, рукописні купюри, нагороди і відзнаки. Все із зображенням тризуба. Можна буде побачити і сучасну версію українського символу на щитах, касках та картинах часів Революції Гідності.
Він розповідає про тризуб в часи Київської Русі. Ми бачимо тут монети того часу, монети князя Володимира Великого і цеглу із фундаменту Десятинної церкви. Крім того, зображення посуду, на якому теж зберігся тризуб. На Євробачення 2018 до Португалії від України поїде Меловін або Костя Бочаров. Саме його з піснею «Під сходами» глядачі і журі обрали переможцем національного відбору, фінал якого відбувся напередодні. Журі поставило його виступу 5 балів, глядачі – 6. Фінал не обійшовся без скандалу. Співачка Джамала повідомила, що отримувала погрози від фанів Меловін. Співак перепросив за своїх болівальників і закликав їх ставитися із повагою до усіх виконавців. У фіналі змагалися також «Вільна», «The Erased», «Loud», «Таяна» та гурт «Каднай». 21-річний Костя Бочаров з Одеси переможець 6-го сезону українського вокального шоу «X-Factor». Торік він вже змагався за право представляти Україну на Євробаченні. Кінофестиваль «Берлінале» обрав переможців. «Золотого ведмедя» отримала румунська режисерка Адіна Пінтілі за фільм «Торкайся, не торкайся мене». У стрічці головні герої намагаються усвідомити власне тіло, сексуальність та невербальні способи спілкування. Також режисерка отримала приз за найкращий повнометражний дебют і грошову премію у 50 тисяч євро. «Срібний ведмідь» дістався фільму «Обличчя» польської режисерки Малгожати Шумовської. Приз за відкриття нових перспектив віддали фільму «Спадкоємці» португальського режисера Марчело Мартінесі. Найкращим режисером журі визнало Уеса Андерсона за анімаційний фільм «Острів собак». За кращі акторські роботи отримали премії Анна Браун у фільмі «Спадкоємці» і Ентоні Байон у фільмі «Молитва». Вона дизайнер яскравих брошок, а її прикраси швидко розходяться світом. Регіна Вербицька створює унікальні вироби і для жінок, і для чоловіків. А нещодавно представники відомого бренду «Сваровські», які були вражені витворами українки, запропонували їй співпрацю. Тепер українка у журі компанії буде обирати найкращі роботи майстрів. Я с каждой брошкой разговариваю, у каждой своя история какая-то. Это отправится в Нидерланды через месяц. Це відправиться в Італію. Золота французька нитка, опали, японський бісер, кристали та перлини відомого Сваровські. Декілька недоспаних світанків і ювелірний шедевр від Регіни Вербицької готовий. Волшебство в тому, що я роблю свої всі речі, починаю з 3 утра і до 7. Потім я не працюю. Утром це енергетика йде, да? В 3 часа, в 4 часа, от сонце встає, це енергетично заложений поток. Жінка створює прикраси вже понад 4 роки. Почерк її робіт впізнаваний. Прихильники не лише жінки. Талантом Регіни зацікавились українські дизайнери. Креативне рішення майстрині запропонувала Сержу Смоліну і створила чоловічу колекцію брошок. Я зробила першу брошку для себе. Тобто я не збиралася робити це взагалі бізнесом. Її з хорошим настроєнням купили тут же. Ну і потім пішли закази. От це все случайність. Та в житті все не випадково. Регіна згадує, хист до прекрасного перейняла від мами. Вона з бісеру створювала комірці та прикраси для балету «На льоду». Однак тоді не особливо хотілося вчитися. Бажання прокинулось після народження доньки. Це прийшло після народження дочери. От знаєш, як Бог послав, дочь дав мені, і треба було, наверное, для дівчини щось відкриватися. Брошки української дизайнерки розходяться світом. Її клієнти – модниці Європи та Сполучених Штатів. Моделі не повторюються, кожна унікальна та особлива. Коли ти одягаєш крупний камінь, це не тільки брош, це кольцо, кольє, серьги крупні. Коли на тебе крупний камінь, на тебе в житті ніхто не зглазить тебе, тому що він буде дивитися не на тебе, а все одно взгляд буде уходити в камінь. Наслаждайтесь, одягайтесь, украшайтесь, любіть себе. Тетяна Безпалюк, Валерій Герасименко, «Факти», ICTV. У центрі Мілана побилися учасники антифашистської та антиросійської демонстрації. Мітингарі намагалися прорвати кордон поліції проти маршем у центрі міста. Правоохоронці завадили це зробити, щоб уникнути ще більших зіткнень. У хід пішли балончики із сльозогінним газом та петарди. Демонстранти кричали на адреси, образи на адресу поліції та у відповідь застосовували гумові кийки.
Сполучені Штати потерпають від повені. У штаті Кентукі оголосили надзвичайну ситуацію. Місцеві телеканали транслюють відео, на якому тисячі машин залило. Дороги розмиті, повені спричинили грязні дощі. Тисячі людей евакуювали та розмістили у тимчасових притулках. Снігом завалило кілька китайських провінцій. Він йшов майже добу. Нині центральні магістралі та кілька місцевих доріг перекриті. Однак туристи використовують цей час, аби помилуватися природньою красою. Вони піднімаються на висоту 1200 метрів, аби подивитися на засніжені гори. Природа не розчаровує. Не сповнені романтикою місцеві рятувальні служби, адже за тутешніми законами для безпеки туристів з ними має вирушити охоронець, який знає місцевість. Люті морози скували Україну. Наступного тижня температура може впасти до мінус 20 градусів. За словами синоптиків, це все через арктичний циклон. Зараз середня денна температура по Україні 10-12 градусів морозу. Трохи тепліше, хіба що на узбережжі Чорного моря, на Херсонщині, Миколаївщині та в Одесі від 3 до 7 нижче нуля. Така погода протримається до 3 березня, потім почне теплішати. І наразі це усі факти. О 18.45 не пропустіть «Факти тижня» 100 хвилин з Оксаною Соколовою. Ну а перші факти понеділка завтра о 8.45. До зустрічі.